на самой трибуне просто поезд. Людей все-таки є з Дніпровського поїзда. Автомобілями треба вміти розминатися. Ладно, не буду підказувати. Дівчата питають в таксистів, де автобуси. Ви розумієте, що жоден таксист не підкаже дівчині, де автобус. Нащо то йому треба? Хотів підказати, а пам'ятаю, нащо мені треба. Таксі дуже зручний транспорт, насправді. Так, щоб ніхто не сумнівався, бачите, 23-й рік, 11-та година, потяг щойно прибув. Це така кількість людей тепер прибуває. Само прибуття потяга буде в іншому відео. Тут поки що подивимося на кількість людей, яка приїхала. Трошки на трускавець. Вогонь у світі, бачите, 13. Там 14, 15, 15 вагонів. Насправді це мало, всі знають, що 15 вагонів в потяги, який раніше мав 21 вагон, бувало і 23. Ну, особисто я навіть колись їхав 25-й вагон в Дніпровському потязі. А, це зупинка автобусів. Дівчата, якби ви дивилися наші відео, ви б знали, де зупиняються автобуси. Ходять вони так, якщо я не знаю, чи вам ті автобуси треба, але ви б знали, де зупинка. Тепер на Прикарпаття на такому автобусі зустрічає. Не видно місто. Гарно. Трускавці завжди гарно. Навіть після дощу. Теж питаю, де укриття? О, тут, наприклад, укриття в Трускавці. О, тут укриття написано. Укриття, шелтер. А Ісус на це все споглядає.